Фу, нас Бог береже. От. І молитви наших матерів, і жінок, сестер, друзів. Тому, як би вони не валили, всі їхні намагання йдуть прахом. Облітає нас. Щось Бог є на небі, як то кажуть. В прямому смислі, Бог є на небі. Там і на нашому небі не вище. Що сики вже по цьому небі не валили, не стріляли із танків, із турів. Що їні взяли. Бог, як то кажуть, за нами. Треба трошки відпочити. Ага. Не знаю, что туда попало, но что серьезно попало. Ага. Это перед Новым годом? Ну да. Это перед Новым годом. Все подарочки у нас к Новому году прилетают. Я вижу, трубы приморозило, что их не оторвет. А ну попробуй. Автомат приморозило вчера. Что ты ждешь от этого года? Душа у нас все будет в этом году хорошо, что мы победим сепаратистов, освободим Донецк и будем жить мирно и счастливо. Какие-то у тебя есть пожелания, приветы кому-то? Ну, привет хочу передать своим родным, близким, всем, кто за меня переживает. Все будет добро. Слава Украине! Героям слава! Ні, я зараз вдома зроблю евакуацію. Так, що таке? Так, даніки. Мене зараз по клініку немає, скорію просто чуть-чуть пострахувати. Може ми успіємо, може ти, ну, пару хвилин задержимося. Плюс. Где-то там, 5 кілометрів, знаходиться аэропорт города Донецка. Идешь, наверное? Говорит небо периметр ветра. Все, давайте быстрее в рейс, он будет работать. Все, все время. Что будет работать?